Мерба, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, до вашої уваги наступне відео з лотом з аукціону Віоліті. Даний лот був придбаний на аукціоні Віоліті. От, старт починався від, як завжди, від 1 гривні. І був мною придбаний, оплачений і доставлений. Зараз разом з вами подивимося швидко. Що у нас там прийшло? Зразу скажу, прийшли у нас тут марки. Ціна на даний лот буде під відео посилання. Вказане в описі під відео буде вказано посилання на даний лот. Так, тут є дані. Тут у нас такий альбом. Ціна дуже така приємна. Знову ж таки, перед цим було в мене відео з блоками марок. От. Тут, в принципі, за скільки придбав, в принципі, я купився тільки один альбом. Все остальне, в принципі, можна сказати, що в плюс. От, щось таке цікаво підрізаний, але альбом, щось він пустий, є нюанси. Вже бачимо і дивимося, що у нас тут є. Є отакі ось блоки марок. Повторюється, в мене вже, кстати, є такі. Зараз швиденько подивимося. От. От такі у нас конверти. Це у нас тут є. Америки треба буде потім ізучити краще. Так, зараз быстренько подивимося, бо час у нас обмежений. Ну, перейдемо быстренько. Огляд також, як ви бачите, тематика космос. Треба буде поізучати, подивитися. Це у нас конверти чи не? Ні, це у нас листівки. Це такі ось листівки. Мотоцикли. Кабул. Кабул. 85-й рік. Також різна добірка мотоциклетів. В'єтнамський все. Блок. Такий блок. В принципі, от куплявся за блоків і конверт погашений, кстати. Українська мрія Івано-Франківська. Нема часу. Ось такі ось тематика. І такі, ось такі ось листівка, в принципі. За цей листівки я купляв, більш всього, щоб на мені в очі вкинулись. Зброя перемоги. 2018 рік. Шоля. А, ні, 22. Думаю, як це тут може бути. Так, це ладно, потім. Час нас тут піджимає. От така ось кількість різних марок. В описі ще раз посилання на
лот, за скільки покуплений. От. На цьому наше відео будемо завершувати. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пишіть коментарі, якщо більш цікавим, ми знімо окремо. Ну, просто супер, супер, я задоволений за таку ціну. Альбом з такими марками, це просто супер. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.